Олександр Оганьян каже, 4 листопада сів до маршрутного таксі номер 11 в центрі Мелітополя та поїхав у справах. Під час руху водій втратив керування. Маршрутчику стало плохо, всі кричали «помогіть». Маршрутнику стало зле, всі кричали «допоможіть, зупиніть маршрутку». Я з кінця маршрутки прибіг, тому що ніхто не допомагав. Маршрутнику стало погано, його почало трясти. Він виїжджав на сусідню смугу. Я прибіг, взяв кермо, скермував на свою смугу і зупинив маршрутку. Потім намагався надати першу медичну допомогу і тримав йому голову, щоб він дуже сильно нею не хитав. Олександр розповідає, надавати першу медичну допомогу навчився в скаутській організації «Пласт», а кілька тижнів тому почав навчатись в автошколі. Згадує, на момент ситуації у маршрутці було близько 10 пасажирів. Коли маршрутка зупинилась, вони всі просто вийшли. Коли маршрутка зупинилась, вони всі просто вийшли та розійшлись. Я дочекався швидку, їм розповів, що сталося, і потім мені подякували та сказали, що я можу бути вільним. 15-річна Вікторія Нікольська стала очевидицею вчинку Олександра Оганьяна. Ми їхали на Сходини, бачимо, стоїть маршрутка посеред дороги. Наш маршрутчик зупинив маршрутку, а ми бачимо, що стоїть мій друг. Ми спочатку подумали, що там сталася аварія, але потім побачили, як трясе маршрутчика. Бачимо, що у нього з рота йде піна. Дивимося, Олександр тримає маршрутчика, щелепу йому тримає, а потім почав викликати швидку. Він був трохи переляканий, по його очах було видно, що він переляканий, але він взяв себе в руки і, можна так сказати, врятував людей. Все це було правильно зроблено. Все це було правильно зроблено, звичайно, щоб не було западіння язика, щоб не було асфіксії і, звичайно, щоб не наступила смерть. Виконувачка обов'язків завідувачки Мелітопольського відділення екстреної медичної допомоги Світлана Краснова каже, медики швидкої надали 51-річному водію першу медичну допомогу. Від госпіталізації він відмовився. Йому була зроблена ін'єкція. Йому зробили ін'єкцію внутрішньовенну, і після цієї ін'єкції стан хворого поліпшився. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій нагородили Олександра Оганьяна за його вчинок, а також будуть номінувати його на участь у всеукраїнській акції «Герой-рятівник року». Нам сьогодні дуже приємно познайомитися з Олександром, він мешканець нашого міста Мелітополь. Завдяки його діям він попередив дорожньо-транспортну пригоду, тому що наслідки могли бути непередбачувані. Поки ані директор фірми-перевізника, ані водій із хлопцем на зв'язок не виходили. Олександр Оганьян каже, почути дякую від них було б достатньо.